Він оборонятиме Україну вже з неба. Назавжди усміхнений, молодий та хоробрий. Таким у серці рідних та близьких залишиться загиблий захисник Олександр Мішак. Сьогодні у Свято-Троїцькому храмі села Руське відбулося прощання з солдатом. Рідне село зустріло бійця живим коридором з квітами та запаленими свічками. Мішак Олександр Володимирович народився 4 березня 2002 року у селі Руське. Тут здобув середню освіту та вирішив пов'язати своє життя з військовою справою. Війну юнак застав на строковій службі. Однак після того закарпатець підписав контракт та продовжив захищати рідну землю у складі військової частини А-41-38. Сашко! Положив душу за всіх нас, щоб у нас був мир, щоб ми з вами могли жити вільно на нашій з вами землі. І сьогодні представлений воїн Олександр, який прожив 22 роки свого земного життя. Він прощається від своєї рідної мами, яку дуже сильно любив. Прощається від сестри Ангеліни, від бабусі Марії. Захисник демонстрував хоробрість на полі бою, був відданим присязі та батьківщині. Та під час одного з боїв поблизу населеного пункту Покровськ Донецької області внаслідок мінометного обстрілу хлопець загинув. Трапилося це 4 липня 2024 року. Виконав свою місію на землі, був призваний в армію. І видимо, що така неожиданно сталася, но Євангеліє, Слово Боже, воно правдиве вічно і не іщезаємо. Діємо великої любви, яку душу положить за друге своя. І він положив свою душу іменно за всіх нас з вами, щоб ми жили той мирі, тишині і благодаті Божої. Нам остається молитися за нього. Олександр Мішак – людина, яка була щирим патріотом та справжнім захисником України. Низький уклін нашому воїну-захиснику. Вічна пам'ять герою.